Всім привіт! Рада вітати на каналі. Мене звуть Іра, я персональний стиліст. І в мене не включився мікрофон, тому, дівчата, зйомка сьогодні буде без мікрофону. Я відразу прошу вибачення, якщо звук буде не найкращий. Я думаю, що відео буде складатись з декількох частин, тому, можливо, наступна частина відео вже буде з мікрофоном та буде набагато приємніше на слух. Тому прошу вибачення та дякую за розуміння. Отож, сьогодні переносимось до огляду. У нас наступив листопад. Я думаю, що осінньо-зимових речей у нас з'явилось ще більше. Якийсь саме випуск сьогодні буде, що саме буду знімати та показувати, я поки що не знаю, бо тільки збираюсь на зйомку. Але, надіюсь, знайду для вас хороші якісні речі на осінь та зиму, можливо, верхній одяг, взуття і так далі. Тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвінок, щоб не пропускати мої нові випуски. Всім приємного перегляду та переносимось до огляду. Дівчатка, я знаходжусь в примірочній бренду Zara. І як я вже сказала вам на початку відео, що сьогодні я без мікрофону. Надіюсь, вам буде добре чути, що я вам буду розповідати. І надіюсь, друга частина відео все ж таки буде з мікрофоном. Отож, досить давно ми з вами в Zara не приміряли щось таке цікаве. Тому сьогодні на мені ось такий костюм в сіро-чорну ялиночку в стилі Christian Dior, в стилі New Look. І я підібрала до нього ось таке цікаве взуття з люмерсами в стилі бренду Kate. І, до речі, я не фанат стилю гранж, я не фанат таких металевих деталей на сумках або взутті, але ці ботильйони мені дуже сподобались. Тому завжди кажу, не ставте собі жодних обмежень, тому що іноді вам може сподобатись та річ, яку ви навіть не очікували в своєму гардеробі. І ось так сталося у мене з цими ботильйонами. Ось так покажу, як вони виглядають. Досить такий високий, трошечки нахилений підбір. Вони гарно облягають щиколотку і вони роздіваються позаду. Дуже гарно виглядають. Ось так виглядають. Якщо добре пам'ятаю, що є в бренді, ось така модель в бренді Kate. Звичайно, знайду для вас фотографію і залежу. Мені вони сподобались. Вони для дуже вузенької ніжки, тому що в розмірі 39 вони сіли мені добре, але я зазначу, що в мене дуже вузенька ніжка. Тому якщо у вас розмір 39, але широка стопа, то потрібно брати їх на розмір більший. І ось так вони виглядають, дуже гарно виглядають. Мені подобається з джинсами, з шкіряними штанами, з шкіряними спідницями. Дуже буде виглядати гарно. Ну, і в такому, наче з однієї сторони, класичному образі, я все ж таки вирішила додати таке цікаве акцентне взуття. Отож, цей костюм мені також подобається. Він в стилі Christian Dior, двоборна застібка. І ось так покажу вам тканину. Чорно-сіра ялиночка, двоборна застібка, і на мені жакет в розмірі L і по плечам. І по довжині рукавчика ви можете бачити, що цей жакет сів на мене добре. І по довжині виробу він мені також подобається. Спідниця сіла на мої параметри в розмірі XS, ідеально по талії. І вона ось в таку широку складку. По боковому шву є дві кишеньки. І ось так це виглядає. В загальному костюм мені сподобався. В складі тканини, дівчата, тут 30% вовна, решта поліестер та ще якась синтетика. Але в загальному тканина мені подобається. Вона така трошечки ворсиста, не надто сильно, зараз так сфокусую, не надто сильно ворсиста, але все ж таки ворс відчувається. В загальному костюм мені сподобався. Дівчатка, рухаємось далі, і я знайшла ще одну дуже гарну спідницю. Спідницю олівець в чорно-сіру клітинку та гусячу лапку. Дуже гарно виглядає, хороша довжина, але я зазначу, я взяла цю спідницю в розмірі S. Ну, на всяк випадок, щоб взагалі її одягнути, тому що в Zara розмірна сітка взагалі буває різна. Є ось такі широкі петлі на пасок. Цей пасок, звичайно, я б замінила, але відразу скажу, що спідниця мені сподобалась хоча б по тому параметру, що бренди починають мене чути. І робити спідниці, де клітинка збігається по шву.
Я перевірила цю спідницю і попереду, і позаду, і по боковому шву, покажемось так. І ось ця чорно-біла, чорно-сіра клітинка збігається з всіх сторін. Вона також має дві такі бокові прорізні кишені. І, звичайно, тут потрібно слідкувати за розміром цієї спідниці. Чому? Для того, щоб кишені ось так гарно сиділи. Тому що, до прикладу, якщо б я її взяла в розмірі XS, можливо, вона б краще сіла по талії, але тоді є можливість, що ось тут кишені стояли б ось так, а я б не хотіла, тому що це говорить про те, наче вам річ замала. Тому краще взяти таку спідничку трошки в більшому розмірі, як є на мені зараз в розмірі S, тоді вона гарної довжини міді, тієї довжини, яка нам потрібна, щоб видовжити нас, наш зріст та гарно поєднати з взуттям. Тому я б її рекомендувала в розмірі S, якщо у вас такий зріст та такі параметри, як в мене. Виглядає дуже гарно, щільна гарна тканина, хоча в тканині лише поліестер та віскоза. І також є розріз. Ось так. Тому цю спідничку також можу рекомендувати. Вона мені сподобалась. І така спідничка у вашому гардеробі прослугує багато років. Особливо, якщо ви працюєте в офісі, в банку. Якщо ви працюєте там, де потрібен якийсь мінімальний дрес-код. Тому можу рекомендувати. Клітинка в нас завжди актуальна. Гусяча лапка в нас завжди актуальна. Хоча гусяча лапка також відноситься до одного з підвидів клітинки. Тому обов'язково придивіться. Ну і тут у нас є поєднання офісної стилістики та стилю гранж за рахунок взуття. І наступний образ ось такий. Для тих, хто любить експериментувати, для тих, хто хоче бути в максимальному тренді, в нас ось такий светер з високою горловинкою та ось такий костюм в текстуровану еко-шкіру під крокодила, чорні штани прямого крою. Вони укорочені трошечки, і також я залишила ось це акцентне взуття. Штани, мені подобається, як вони, в принципі, сидять в цьому розмірі, але, знаєте, вони так досить щільно ось в цій зоні сіли, тому, напевно, я взяла їх в розмірі M. Зараз вони на мені в розмірі S. Вони, в принципі, застібнулись по талії, є дві кишені, але я взяла їх більшими. Ось так сіли по сідничках. Покажу, яка їхня довжина саме на мій зріст з підборами. І я вам скажу, що не дивлячись на те, що це довжина не максимально до підлоги, але мені подобається. В осінньо-зимовий період з таким акцентним шкіряним взуттям буде виглядати гарно. Отож, штани на мені в розмірі S, на свої параметри взяла б їх в розмірі M. І також до цих штанів йде ось така укорочена курточка жакет. І ця курточка на мені в розмірі L, і по плечам, і по довжині рукавчика видно, що менше брати я б не рекомендувала. І вона така дуже сильно укорочена, тому я підібрала ось такий зелений светер, який також укорочений, і який також можна ще трошечки підзаправити в поясний виріб. Ось так. В такому випадку така комбінація, де в нас укорочена курточка і повністю підкреслена зона талії, буде виглядати гарно. Тому курточка на мені в розмірі L. Звісно, вона має підкладку, але гріти вона вас не буде, тому врахуйте це з огляду на те, який у вас спосіб життя, в якій країні ви проживаєте, так як ця курточка, звичайно, що не на осінь. Хто хоче бути в максимальному тренді, то екошкіра, текстурована екошкіра, кольорова екошкіра – це максимальний тренд на осінь та зиму 24 та 25. І зараз покажу вам светер. Так, дівчатка, і тут показую ось цей зелений светер, спущена лінія плеча, ось така ширина і довжина рукавчика, він укорочений, він на мені в розмірі M, і я вам скажу, що на мої параметри в цьому розмірі він підійшов добре, менше і більше я б не брала. В нього приємний такий ненасичено зелений колір, а трошки зелено-хакий колір, але мені подобається, і в нього висока горловинка, але я її не робила ось так, так, як звичайно колись ми носили, а мені подобається носити ось так, щоб
так як у нас в цьому році високі горловинки і все, що прикриває шийку, дуже актуально і в тренді, тому, але я таку комбінацію використовую досить давно, що коли не ношу шарф, то ось так роблю зі своїми светрами з високою горловинкою, тому для мене це не новинка носити ось так светр або гольф, але хтось може тільки в цьому році спробувати, якщо є бажання. В загальному він мені сподобався, в складі тканини 9% вовна та 6% альпака, решта, звичайно, це синтетика, в нього така досить... фактура ворсиста, але в принципі мені він подобається. Звичайно, що ніхто не дає гарантії, що він буде так гарно носитися і не покриватись ковтунцями, так як все ж таки в ньому багато синтетичних тканин, але виглядає він непогано та актуально. Ну і звичайно, такий образ ви можете доповнити пальтом Maxi Ammo Midi і не одягати, до прикладу, ось цей жакет, а тільки ось так кольоровий светр або джемпер і ось такі акцентні штани та акцентне взуття. І, звичайно, можна ще додати пасок. Так, дівчатка, з верхнього одягу покажу вам цю неймовірну шубу. Відразу скажу, що я не фанат штучних шуб, але ця мені дуже сподобалась. Вона, звичайно, маломірить, як і весь верхній одяг, майже у багатьох брендах. Ось така її довжина міді, ось так виглядає рукавчик, непогана пройма, спущена лінія плеча, дві бокові прорізні кишені, вона має пасок і вона на мені в розмірі L і меншу, звичайно, я не брала. А можливо, навіть приміряла і в розмірі XL, як завжди я беру верхній одяг на багато-багато розмірів більше. І вона застібається на два такі потаємні крючки, їх майже не помітно, але застібаються вони набагато легше, аніж в такої укороченої шубки, яку вам показувала у випуску в шорці. Та укорочена шубка, яку показувала вам в анімалістичний принт в шорці, мала ось такі ці гачки, які не можна було ані розстібнути, ані застібнути. Ця шубка мені подобається, вона на мені в розмірі L, це, звичайно, все штучні матеріали, але вона дуже м'якенька, дуже приємна, тому можу рекомендувати придивитися. Загальному, дівчата, про шубки багато розповідати немає ще, тому що це все, звичайно, не натуральні тканини, не натуральне хутро, але таке хутро є актуальним. Такі речі у нас зараз є актуальними та трендовими, тому я показую те, що є. А взагалі шубки я приміряю для свого шорцу та рілсу, де залишу, звичайно, посилання на ці шубки, артикули та розміри в рілсі в інстаграмі, та також покажу вам інші шубки в сірому, чорному кольорі в своєму шорці на ютубі. Дівчатка, всі артикули, як завжди, та мої параметри ви знайдете в описі під відео. Дівчатка, я знову знаходжусь в бренді Zara. Надіюсь, сьогодні ви вже мене будете чути трошки краще. Так як підписниці мене попрохали дещо приміряти, то покажу вже і вам. І ось на мені такий образ в сіро-коричневих, навіть трошечки бордових кольорах. Зараз покажу вам все більш детальніше. На мені ось таке однобортне пальто прямого крою. Ось такий невеличкий лацкан розрізний. Пальто добре сіло по плечам. Воно на мені в розмірі XL. Але в нього за коротка довжина на мій зріст. Тому якщо ви дівчина-жінка нижче мене зростом або дівчина петіт, то це пальто саме для вас. Воно також має підкладку, виконано на тій же італійській фабриці Монтеко. В нього така дуже ворсиста фактура і воно в такому сірому кольорі з вкрапленнями. Виглядає непогано. В складі тканини в нього 55% це вовна і 5% кашмір. Ось так покажу. За рахунок ось цього невеличкого розрізного лацкану та за рахунок не надто довгої довжини, таке пальто підійде для дівчат петіт, тобто для дівчат-жінок невисокого зросту. І воно також має дві бокові прорізні кишені по шву. Сукню зараз покажу вам більш детально, вона в шоколадному кольорі. Зараз зніму пальто і покажу вам сукню та взуття.
Чарка, ось тут показують цю коричневу сукню прямого крою. Мені подобається тканина. Тканина досить щільна. Попереду є ось такий декоративний, наче шов. Не скажу, що він мені дуже подобається, але має місце бути. Ця сукня на мені в розмірі M, і ви можете бачити по довжині рукавчика та по тому, як вона сіла мені по плечах, що ця сукня мені невелика. Тобто я навіть, можливо, взяла б її в розмірі L. В принципі, мене все задовільняє. Гарна, мінімалістична сукня прямого крою в складі 61% – це віскоза, решта – це поліамід. Ось так покажу тканинку детальніше. Тканинка мені подобається, дуже щільна, гарно виглядає. Дівчатка, такі сукні гарно підійдуть під будь-який тип фігури. Головне обрати такий трошки більший оверсайз розмір, щоб ніде нічого не підкреслювало. Тобто це не трикотажна, знаєте, сукня по фігурі, яка вам підкреслює все на світі, а ось це така сукня прямого крою. Непоганий варіант. Не знаю, чи вона на сайті представлена в інших кольорах, але цей такий приємно темно-коричневий колір. Камера зараз його трошечки передає, наче фіолетовим, але ні, він темно-коричневий. І на мені ось такі чобітки в бордовому кольорі. Я вже дівчатам в інстаграмі їх показувала, тому, дівчатка, хто не підписаний на інстаграм, підписуйтесь. Так, і в інстаграмі я також роблю швидкі огляди декілька разів на тиждень. Одним словом, чобітки виглядають непогано, хороша довжина. Вони такі досить, знаєте, твердуваті. Бачите, що в них підошва майже не гнеться. В загальному підошва хорошої висоти, не тонка і не дуже сильно масивна, що тепер не дуже актуально. Вони в бордовому кольорі, але я зазначу, вони, знаєте, такі дуже твердуваті, як прям реальні жокейські чобітки. Тобто така тверда екошкіра. Це не шкіряні, а з екошкіри. Виглядають непогано, колір гарний. Вони на мені в розмір 39, і вони мене тиснуть в пальчиках. Тобто їх потрібно брати на розмір більші. І, до речі, дівчатка, я зазначу, що зимове взуття я завжди рекомендую брати на піврозміра або на розмір більше. Чому? Тому що, як правило, ми одягаємо колготки, шкарпетки, щоб утеплити ніжку, але в такому випадку у нас також повинен бути і воздух для того, щоб ніжка трошки рухалась і утепляла сама себе. Тому що, якщо ніжка буде стояти, як зараз моя, там, як наче в таких, наче зажата дуже сильно, то ніжкам буде прохолодно. В загальному виглядають непогано. Так, дівчата, рухаємось далі. І ще одна пара чобітків, також в бордовому кольорі, але вони трошки світліші, аніж оці на плоскому ході. Ось так вони виглядають. У них висота майже така сама, як і попередніх, під колінко. І в них досить високий підбір. І високий підйом, ви можете бачити, наскільки підйом високий. І я вам скажу, що вони гарні, такі дуже акцентні, стильні, жіночні. Я думаю, що багато хто з блогерів їх придбають і будуть вигулювати. Але підйом дуже сильно високий, підбір дуже сильно високий. І, на жаль, для більшості дівчат та жінок, напевно, скоріше за все, вони будуть незручними. В таких чобітках буде боліти, в таких чобітках вас будуть боліти ножки при довгій ходьбі. Ось так вони виглядають. Мені подобається ось такий малесенький квадратний мис. Вони також мають блискавку по внутрішньому шву. Ось такий цікавий плоский підбір. Це також екошкіра, це не натуральна шкіра, але виглядають дійсно непогано, дійсно актуально. Колір мені подобається, все подобається. Єдине, що занадто вони вже високі і занадто ось так покажу в профіль. Дуже високий підйом і високий підбір. Та, дівчатка, хто просив примірку ось цих двох пар бордових чобітків від Zara, то зробила свою думку, сказала. Звичайно, як завжди, вирішувати вам, якщо вам подобаються, якщо ви хочете щось таке бордове, актуальне, стильне, то можете придивитись, звичайно, все. На мою зачіску не дивимось. Всім велике дякую за перегляд. Чи будуть інші бренди, поки що не знаю. Якщо ні, то зустрінемось в наступному відео. Дівчатка, я перемістилась в бренд Reserve. Надіюсь, вам мене добре чути, так як я все ще без мікрофону. І знайшла для вас ось таке червоне акцентне пальто в довжині міді. Хороша довжина на мій зріст, але я зазначу, я завжди на мені великий розмір L. Добре сів по плечах, плечико трошечки тримає свою форму, але я, можливо, навіть приміряла це пальто в розмірі XL.
двобортна застібка не надто мені подобається, коли гудзики контрастні до такого яскравого пальто. Все ж таки, для того, щоб не виділяти якось ось цю зону, то я б хотіла, щоб гудзики були в тон до пальта. Гарний, насичений червоний колір. Є ось такі дві бокові прорізні кишені, і це те, про що я вам говорила в огляді про пальта, що потрібно слідкувати, щоб ці кишені, які знаходяться на рівні ваших стегон, ось не стояли, наче ось так. Тому що це візуально, ви можете навіть зараз в мене бачити, що це візуально наче розширяє цю зону стегон. В нього дуже хороша довжина, 75% вовна. Зараз покажу тканинку детальніше. Ось так виглядає тканинка, 75% вовна, решта поліамід, середньої ширини розрізний лацкан, не надто широкий і не надто довгий рукав з огляду на те, що мені розмір L. Ось так, я хотіла все ж таки рукавчик довший, тому що ось зараз я в гольфіку і, ну, в принципі, це пальто сидить добре, але якщо я захочу одягнути під таке пальто піджак, то я не зможу, тому що, перше, в нього чітке плече, а по-друге, ну, рукав за вузький. Але виглядає воно непогано з огляду на те, в якій країні ви проживаєте, і якщо у вас вже є, до прикладу, перше, друге, третє пальто, то ось таке яскраве могла б рекомендувати придивитись. Але дівчаткам та жінкам з пишною зоною стегон потрібно бути обережними. Чому? Тому що ось ці клапани на кишенях, ну, стоять ось так, як стоять. Ви можете бачити, як вони стоять, тому вони візуально будуть вам ще додавати якогось у цього об'єму в цю зону. В загальному виглядає непогано. І є червона підкладка, звичайно, поліестер. І це пальто також виконано на італійській фабриці Монтеко. І позаду є шліця. Дівчатка, наступна позиція від бренду Reserve. Це ось таке пальто. Трошечки по типу пальто кокон в клітинку. Дуже насичена, яскрава клітинка і широка. Тому відразу додам, що тут є плюси в цьому пальто, зараз розповім які. Але клітинка, як правило, може вас збільшувати та розширювати. Так, як такі властивості клітинки. Що мені подобається в ньому? Подивіться, це те, про що я завжди говорю в своїх відео. Клітинка по шву повністю збігається. І за рахунок такого яскравого принту навіть не видно взагалі, де цей шов. Ось так. Це перше, на що я звертаю увагу завжди в речах, в клітинку. І позаду шов збігається, і по боковому шву шов збігається. Ось трошечки шов не збігається по кишеням. Ось ви можете бачити, так? Могли вже, звичайно, постаратись і кишені також зробити в цей шов блакитний. А вони, бачите, змістили. Тут поставили червоний, а блакитний трошки далі. Але мені подобається. Що ще мені подобається? Я вам покажу кольорову гаму. Червоно, синьо, коричнево, бордовий такий клітинка і дуже ворсиста тканина. Зазначу, що тканина тут досить непогана, то 31% вовна та 20% альпака, тобто 51% тут натуральні матеріали, тому таке пальто буде вас гріти, плюс воно має підкладку. Воно має спущену лінію плеча, непогана довжина рукава, і я зазначу, що воно майже повномірне. Чому? Тому що на даному етапі воно на мені в розмірі L, і ви можете бачити, що воно закриває довжину моїх колін. Але воно не повинно таке бути. Тобто, про що це свідчить нам, що таке пальто зможуть для себе взяти жінки, які носять розмір L, XL і так далі, тому що воно повномірне. І в нього досить широкий розрізний лацкан. На мені розмір L, довжина рукава, ось дивіться яка, довжина рукава мені подобається, але це зовсім не моя довжина. Ця довжина повинна бути або ось так, трошечки укороченіша, закривати мою лінію сідниць, або вже тоді довжиною міді хоча б до середини литки. І ще один такий момент. Звертайте свою увагу на широкий розрізний лацкан. Чому? Тому що широкий розрізний лацкан візуально додає об'єму нам в цю зону грудей. Скажімо, для моїх параметрів це не страшно. Але якщо у вас четвертий, п'ятий розмір грудей, пишних форм, то ось такий широкий лацкан в цій зоні, знаєте, може візуально ось так вам ще додавати об'єму. Плюс ще принт клітинка. Тому таке пальто потрібно дуже добре розуміти, яка у вас фігура. Дуже добре розуміти, під який гардероб ви таке пальто придбаєте. Виглядає воно непогано, воно має плюси за рахунок того, що воно повномірне, непогана, широка, досить пройма, хороший склад тканини, ворсиста тканина, яскрава клітинка, що також досить непогано, тому що, ну, подобається в зимній період,
цікаво вдягати такий кольоровий верхній одяг, щоб не було так смутно, як в чорному. Тому це пальто має дуже багато плюсів, але також має і мінуси. Але мінуси тільки в тому випадку, якщо у вас є якісь моменти у фігурі, які б ви, можливо, хотіли скоригувати. А в загальному воно подобається мені. Так як воно на мені в розмірі L, то я думаю, що десь в розмірі S, напевно, потрібно приміряти. Тут такий варіант, можливо, на мою дужину рукавчиків в розмірі S. Мені буде за короткий рукав, але тоді буде добре по довжині. Тому обов'язково приміряйте це пальто перед покупкою. Так, дівчатка, і ще одне пальто прямого крою. І воно також в клітинку, бордово-рожево, така ніжно-зелена клітинка. Виглядає воно гарно, в складі тканини воно також має 72 або 75% вовна, решта поліамід. Воно має всередині ще один гудзик, ось тут має підкладку, але тут воно однобортне. Також є прорізні кишені з клапанами, але ці клапани не надто сильно кидаються в очі. А знаєте чому? Тому що, ось подивіться, покажу ось так, Резервет постарався і підібрав ці клапани в клітинку. Ось і тут майже-майже збігається. І ось зелена клітинка збігається. І ось навіть оця частинка також збігається. Тому це нам говорить про те, що вони не сильно вибиваються, плюс вони трошечки менші. І це не сильно вибивається від загального вигляду пальта. В нього вже трошки менший розрізний лацкан, що мені подобається, плюс однобортна застібка, яка завжди нас більше трошечки стройнить та витягує зріст. Воно трошки коротше, аніж було червоне, воно на мені також в розмірі L, і на мої параметри сіло воно добре, менше, більше, напевно, не брала. Спущена лінія плеча, непогана пройма, але ширина рукавчика не найкраща. І також зверніть свою увагу, напевно, бренд Reserv мене почув десь вже в цих примірочних, і ось подивіться на боковий шов. Дивіться, всі клітинки по боковому шву збігаються. Браво, я аплодую стоя бренду Reserv за те, що вони нарешті мене почули і ось такі пальта шиють так, щоб клітинка по шву збігалась. Рекомендую таку позицію, третє, четверте пальто у вашому гардеробі. Кому подобається рожевий колір, кому подобається такий яскравий верхній одяг на зимовий період в складі 75% вовна. Ось така трошечки ворсиста фактура. Не надто ворсиста, не ось така ворсиста, як ця, але все ж таки ворсиста. Клітинка збігається по шву, кольорова гама мені подобається, спущена лінія плечика, однобортна застібка, середньої ширини лацкан. Також є шліця, і по спинці також клітинка збігається. Тому браво за це пальто бренду Reserv. Вставлю велику ядірку. Молодці, напевно, мене все ж таки почули. І також воно має підкладку. Дівчатка, огляд шубок від бренду Reserv. Шукайте в моїх рілс в інстаграмі та шорцах на ютубі. Так як верхнього одягу бренді Reserv багато, але весь я не можу показати в оглядах великих, тому дещо показую в коротких оглядах. Тому шубки від бренду Reserv шукайте на ці недільки в коротких відео на моєму ютубі та інстаграмі. Дівчатка, всім привіт! Я знаходжусь в бренді Massimo Dutti і сьогодні я вже з мікрофоном, тому, надіюсь, вам буде добре мене чути. Отож, розглянемо трошечки позиції, які знаходяться в залі, і потім перейдемо до примірок Massimo Dutti. Ще в Massimo Dutti можна знайти ось таке сіро-бежеве укорочене пальто, куртка, пальто-жакет. В принципі, верхня тканина мені подобається. Покажу ось так ближче. Ось такі, наче складки на рукавчиках. Дві бокові прорізні кишені. Є підкладка, але, звичайно, для теперішньої погоди цей варіант вже буде прохолодний. 76% вовна і ціна 599 злотих. Дівчатка, злотий множимо приблизно на 10 гривень. Ось це взуття я вже приміряла, показувала дівчатам в інстаграмі. Ось це пальто. Воно непогане, воно мені подобається. Воно трошечки подовжене в такому сіро-меланжевому кольорі. Можливо, візьму його на примірку та дам вам свій чесний відгук. Вовна, підкладка віскозоацетат і ціна 699 злотих.
Так, з'явилось ось таке пальто. Така досить борсиста фактура з накладними кишенями. І ось так, з таким шаликом до нього. Виглядає досить гарно, але має підкладку. Але я думаю, що воно вже буде захолодне. Так, ціна його майже 1000 злотих. І 70% це вовна решта полієстер. Виглядає непогано, можливо, візьму на примірку. Ось ці чобітки я вам вже показувала в одній з примірок з Massimo Dutti. Шкірянка, вони ще присутні в Massimo Dutti, але я зазначу, що шкіра в Massimo Dutti, ось так здалеку покажу, шкіра в Massimo Dutti дуже-дуже ніжна, і вона, ось ви можете бачити, дуже швидко її можна якось пошкодити, і це мені вже не подобається. Ціна шкірянки 1390 злотих. І, в принципі, на теперішній вже холодний період вона не підійде. Ну і, звичайно, вона дуже сильно маленька. Дівчатка, з'явився новий шоколадний пуховик. Він в коричневому кольорі і він матовий. І подивіться, як на нього береться ворсинки. Я так думаю, тримали його десь біля дуже ворсистих тканин. Він добре наповнений. Я бачу, що він на блискавці. Добре наповнений, але на нього дуже сильно липнуть різні ворсинки та волосся. Тому навіть не знаю, чи варто вам його приміряти. Є бокові прорізні кишені. І ось подивіться, він на блискавці та на гудзиках. Але гудзики, як ви можете бачити, видно. Це мені не подобається. Тобто вони не приховані під планочкою, а їх видно. Ціна 799 злотих і це нейлон. 80 пух, 20 перо. Дівчатка, наступне укорочене пальто. Ось такого формату, темно-сіре. Схоже, я вам в такому сірому кольорі вже показувала. Воно має ось такі детальки. Прорізні кишені. Так. Якщо знайду вам його ціну, ціна 799 і 71% вовна. Але я рекомендую оці укорочені пальто на блискавці або на ось таких застібках вже чекати зимового розпродажу і придбати їх на зимовому розпродажі з хорошою знижкою на весняний період. Дівчатка, ось це пальто я вам показувала. Я показувала вам і в шорці, і у довгому випуску на Ютубі. Я показувала у двох варіантах. Ось це без підкладки, пальто двобортне. Ось так виглядає. Воно таке, скоріше, бежеве, аніж сіре. І воно м'яке. А також я показувала з чіткою лінією плеча. І в них трошки різний склад тканини. І одне і інше, в принципі, непогане. Покажу вам. Ціна майже 1000 злотих, 69% вовна. І підкладки воно не має. Багато шкіряних речей вже з'явилось в Massimo Dutti. Балеточки ось такі з'явились з металевими деталями. І багато з'явилось спідничок і штанів з кошкіри. Дівчатка, вже з'явились ось такі спіднички прямого крою, лелітки, блискітки такі. Мені подобається в кольорі бургунді і поєднала Massimo Dutti цю спідничку з білою сорочкою. Ось так виглядає сорочка, сорочка сатинова, виглядає дуже гарно. І спідничка мені, до речі, подобається і, скажу чесно, в мене є схожа спідничка з таких бордово-коричневих леліток. І покажу вам її ціну та артикул. Ціна 499 злотих і ось тут артикул. Також з'являються різні топи в чорному кольорі. Ось такий топ, поєднаний з чорними штанами. Ось така вечірня сукня. Я думаю, вона з оксамиту в чорному кольорі. Зараз хвилиночку. Так. Ціна 499 злотих і 90% бавовна, 10% волокно металізоване. Хоча де тут волокно металізоване, взагалі не зрозуміло, просто сукня.
Так, покажу вам ще таку курточку. Вона в бордовому кольорі на блискавці. Гарно наповнена, але оця верхня тканина, вона блискуча. Не знаю, кому це подобається, кому не подобається. Мені не надто це подобається, в пуховиках Massimo Dutti. Свою думку, як завжди, пишіть в коментарях. Дівчатка, взуття я багато показувала в попередніх своїх оглядах. Ось такі леопардові лофери я показувала і в бренді Zara, я їх приміряла. І також вони є в бренді Massimo Dutti. І я вам рекомендую на весну їх придбати. А весну через місяць ви зможете їх придбати трошки дешевше. Тому передивляйтеся попереднє відео для того, щоб знайти для себе на розпродажі щось цікаве. Також є ще ось такі леопардові кеди. До речі, з джинсами також буде виглядати непогано. Мені подобається, цікава модель. І вони також такі ворсисті, як і лофери. Тобто це натуральна шкіра. Дівчата, ось тут показую такі пуховики в молочному та чорному кольорі. І вони дуже малесенькі, такі приталені, майже, знаєте, як ті, що я вам показувала в бренді Reserve, які не рекомендувала купувати. І ось це такі ж самі малесенькі. І мені не подобається, що в такому бренді, як Massimo Dutti, блискавка не закрита додатковою планочкою. Виглядає це, ну, не дуже. Якщо ще на чорному виглядає це непогано, так, тому що блискавка в тон, то ось тут виглядає це не дуже. Ціна 479 злотих, ось тут артикул, 80 пуф, 20 перо, але наповнення таке середнє. Дівчатка, примірку цих червоних балеток я вам приміряла, схожі приміряла в коричному кольорі, в червоному, все це ви можете знайти в мене на каналі. Є ще ось така бежева курточка, пуховичок з каптуром. Отож, дівчатка, я не буду вас довго затримувати. Так, як бачу, що, якщо чесно, асортимент мені подобається не дуже. Тому пройду ще по залу, подивлюсь, що можу для вас показати сьогодні. Напевно, я так все ж таки думаю, що це буде верхній одяг, так як похолодало, і верхній одяг дійсно це ті опції, в принципі, які нам зараз дійсно потрібні. Ось ще така курточка в чорному кольорі, але також ця поверхність така блискуча. І ця поверхність блискуча і досить тонесенька. Є ось такі матові пуховики. І ця матова тканина мені подобається трошки краще. Ось такий пуховик. І, наскільки розумію, він є ще у бежевому кольорі. Тому один з цих варіантів я вам обов'язково приміряю. Дівчатка, я вже знаходжусь в примірочній бренду Massimo Dutti і взяла для вас приміряти ось це укорочене пальто. Воно в такому жовто-гірчичному кольорі, але я вас прошу, якщо пальто вас зацікавило, то передивіться колір на сайті. Так як, звичайно, розумієте, що камера, можливо, передає колір невірно, плюс, можливо, я також, знаєте, кожен з нас бачить кольори по-різному. Тому, в принципі, колір такий, знаєте, цікавий, не банальний, не досить часто нам зустрічаються верхній одяг саме в такому кольорі. Мені сподобалась ця річ. Ось так покажу вам ширину пройми та ширину рукавчика. І це мені подобається. І широкий рукавчик, і широка пройма, спущена лінія плеча. Також є ось цей додатковий шалик в тон цього пальта. І він відстібається. Тобто, якщо він вам не потрібен, то ви його зможете спокійно відстібнути. Пальто має дві накладні кишені. Ось так, досить великі. І застібається всього-навсього на два гудзики. Один гудзик зараз покажу. Ось так детальніше. Один гудзик ось такий потаємний. Ось так, його майже не видно. Мені подобається, що нема жодних гудзиків в цій зоні. Але зате є великі об'ємні кишені в зоні наших стегон. І один гудзик ось тут, але цей гудзик вже видно. Мені здається, доречніше було б, якщо б цей гудзик також було не видно. Але, в принципі, якщо ви будете поєднувати з шаликом, то нічого ніде не буде видно. Одним словом, це укорочене пальто мені сподобалось. Воно актуальне і по моделі, і по кольору. В складі тканини 70% вовна, решта поліестер. Підкладку це пальто має. Ось так вам покажу. Також така приємна підкладка. На мені вовняний джемпер. Зараз його покажу детальніше. А також на мені, не знаю, чи буде вам колір видно, такі вельветові штани. Колір у них темний хакі. І ось цим пальтом разом це виглядає дуже гарно. Єдине, що вам, напевно, колір камера зараз передає невірно. Зараз я трошечки знижу експозицію для того, щоб показати вам ці вельвети трошки краще.
дівчатка, дивимось, ось тут трошки краще видно колір, вони в темно-хакі кольорі, на блискавці дві бокові прорізні кишені, є петлі на пасок, і ось подивіться, яка в них висота. Тобто вони майже як на понижену талію, тобто майже де мої тазобедрені кісточки, це мені взагалі не подобається. Але в цьому розмірі досить непогана довжина на мій зріст, я на невеличких підборах, ось так покажу невеличкий підбір, і на підбори вони виглядають непогано. Звичайно, розумієте, що показати вам такі темні вільвети досить погано, плюс тут невелика примірочна. Ось так воно виглядає, і вони трошечки наче клюшоні донизу. В загальному вельвети непогані, склад тканини 100% бавовна, на мені 36 розмір. Вони на мене сіли, ну, наче добре, так? Але ось подивіться, ну, оця посадка Брітні Спірс, ну, взагалі, мені не подобається, не знаю, як вам така посадка, обов'язково пишіть в коментарях. Якщо б я взяла, до прикладу, трошки більший розмір, то, звичайно, вони були і довшими, і ширшими, але тоді ця посадка була б ще максимально коротка. Мені не подобаються такі штани, і скільки б низьку посадку та скіні не повертали, ну, не подобається мені це. Одним словом, вельвет виглядає непогано, темно-зелений такий хакі колір. Але, напевно, ці штани не можу рекомендувати для всіх дівчат та жінок ось саме через оцю недоречну посадку. Ось так. Дівчатка, і ось тут показую цей джемпер в тавповому кольорі. Тобто він і не бежевий, і не сірий. Щось таке, знаєте, посередині. Ось така його довжина. Відразу скажу, що довжина мені не подобається. Тобто за довгий я хотіла б його трошечки укороченішим. Але мені подобається його ширина. Добре зроблена горловинка. Ось так. В складі тканини 95% це вовна і 5% кашемір. Цей джемпер на мені в розмірі М. Мені подобається, в принципі, така вільна посадка, але тоді потрібно якось його, знаєте, ось так підзаправляти в поясний виріб, тому що, ну, задовгий він не подобається мені. Якщо його підзаправити в поясний виріб, то вже виглядає трошечки краще. Але в загальному ширина його мені подобається в цьому розмірі М. Дівчатка, і як завжди всі посилання ви знайдете в описі під цим відео та всі мої параметри. Напевно, я так думаю, що ці джемпери представлені і в інших кольорах на сайті бренду Massimo Dutti, тому обов'язково переходьте за посиланнями та дивіться, можливо, там буде колір, який вам сподобається. Дівчатка, ось тут показую це темно-сіре, таке меланжове пальто, двопортна застібка. Тут всередині також є гудзик, тільки я його не застібнула, тому воно трошечки наче з'їжджає. Склад тканини у пальта 100% вовна, підкладка 100% ацетат. В загальному воно мені сподобалось. Трошечки спущена лінія плеча, хороша довжина рукавчика, плюс-мінус непогана ширина рукавчика. Ось така пройма, дві бокові прорізні кишені. Ось так виглядає всередині. Є підкладка. В загальному це укорочене пальто мені сподобалось. Ось так покажу фактуру тканини. Відразу скажу, що тканина така трошечки ворсиста і не надто щільна. Тобто не гладка, а така трохи ворсиста і рихла. Тому тут такий варіант, що може з часом ось це пальто покриватись невеличкими ковтунцями. Але якщо це 100% вовна, то в принципі проблем, щоб зняти ковтунці, не повинно бути. Ну, але гарантії, як завжди, в нас немає. Мені подобається довжина, воно на мені в розмірі М. І мені подобається, як воно сидить на мої параметри в розмірі М. Трошечки спущена лінія плеча, оптимальна довжина, виглядає гарно. Придивіться, можу рекомендувати, якщо не на теперішню погоду, то на весну зможете придбати на зимовому розпродажі за доступною ціною. І на мені нові штани. Вони, до речі, дуже підходять з цим укороченим пальто. Але вам, напевно, здається, що вони чорні, але вони темно-сірі в білу тонесеньку смужку. Вони не мають петель на пасок, ось так покажу. І в них, я б сказала, також така занижена середня посадка. Вони мають по дві такі глибокі складки, не мають кишень, не мають петель на пасок.
Вони на мені в розмірі 36, і з підборами вони сіли ось так. Ну, в принципі, якщо брати з плоским ходом, то вони сядуть добре взагалі прямо до підлоги. Але і з підборами непогано. В загальному тут такий варіант. На талію ви їх не посадите, так як немає петель, і ви не зможете взяти їх з паском. Але, можливо, хтось полюбляє штани без петель, без паски. Ось такий розслаблений варіант, коли не потрібно, скажімо, навіть пасок і додавати, і нема кишень, трошечки мені незручно, виглядають непогано. В складі тканини 61% – це вовна. І вони на мені в розмірі 36. І ось така їхня ширина. Тобто досить вони широкі, тому звертайте свою увагу на мій зріст та ваш зріст. Чому? Тому що якщо такі широкі штани палацу носити з плоским ходом, то ви можете зменшити себе в зрості та додати собі об'єму в нижню частину. Тому на таке завжди звертайте свою увагу при виборі ось таких широких штанів палацу. В загальному вони непогані, вони в темно-сірому кольорі. Так, дівчата, рухаємось далі. Одягнула каптур, щоб показати вам ось цей пуховичок з каптуром. Каптур, відразу кажу, що відзівається. Зняла каптур. Так, курточка пуховик, 80% пух, 20 пара. Неприхована блискавка з захисною планочкою, це мені не подобається, це я вам завжди наголошую, мені це не подобається. Незалежно від ціни, незалежно від бренду, якщо блискавка не прихована, навіть вона не дуже сильно виділяється, так як пуховик досить в темному кольорі, але мені це не подобається. Обирати, звичайно, як завжди, тільки вам. Дві бокові прорізні кишені, ось така довжина, по нижньому краю є колізка, де ви можете підзатягнути ось цю курточку і зробити її такою. Зараз, можливо, зроблю і покажу вам. Одним словом, колір мені подобається. Виглядає непогано, не широка така пройма і не досить широкий рукавчик. Середня наповнена, вона не дуже тонесенька, але й не дуже об'ємна. На мені розмір М і по довжині рукавчика ви бачите, що в цьому розмірі вона мені замала. Тобто, для яких жінок роблять ці курточки, я не знаю. Якщо на мої параметри, ну, я хотіла б її трошечки більшою, об'ємнішою, сучаснішою. Тобто, вже дівчина-жінка з об'ємними, пишними грудьми, до прикладу, так, не зможе придбати цю курточку, тому що, ну, просто груди, реально груди не помістяться. Тому для кого Мася Модуті орієнтується, взагалі не розумію. І рукавчик не надто той широкий, як розуміти, що такий пуховик ми, в принципі, обираємо на зимовий період. І зараз підзатягну низ і покажу вам, як це виглядає. Дівчатка, я підзатягнула резиночку і зробила курточку укороченішу. Така курточка непогано буде поєднюватись, особливо, що вона тут на резиночці, її можна посадити трошки вище, з спідницями міді або максі, а також з шкіряними штанами, такими досить широкими та об'ємними. Це буде виглядати гарно, так як ми курточкою майже акцентуємо свою зону талії. Непоганий варіант, не скажу, що я 100% задоволена результатом, але виглядає вона непогано, такий темно-бордовий колір, пух-перо, в принципі, як варіант може бути, але на такі, як в мене, параметри, і на таку, як в мене, довжина ручок, ось так перевіряємо, то вона мені в розмірі М замала. Дівчатка, взяла приміряти ось такі балетки. На сіренькі шкарпетки не дивіться, я не знімала шкарпетки. І ось так вони виглядають на ніжки. На мені розмір 39, і скажу вам так, на мою худеньку ніжку в розмірі 39 вони підійшли наче непогано, але вони м'якенькі, ось так, дуже м'якенькі. Але ось в цій зоні мені щось не дуже зручно. Тобто, якщо у вас ширша стопа, або є, до прикладу, кісточка на ніжці, тоді потрібно брати на розмір більший. В загальному виглядають непогано. Ще я взяла для вас один пуховик в бежевому кольорі приміряти, той, що показувала вам в торговому залі. Він на мені в розмірі S, по нижньому краю він також має колізку, дві бокові прорізні кишені, блискавка також не прихована, не закрита додатковою планочкою. По плечам цей пуховик в розмірі S. Тільки зняла каптур, щоб не було так в парку. В складі наповнювача так само 80 по 20 перо. В принципі, непогана довжина, не надто широка пройма і не надто широкий рукавчик. Каптур, як і в попередній курточці, відстіпається.
І ця курточка вже наповнена трошечки щільніше, трошечки ось так більше, як попередня. І в неї, в принципі, досить непогана довжина. Але, звичайно, по довжині рукавчика я цю куртку так само взяла в більшому розмірі. Ну, на свої параметри, на свій зріст, приблизно в розмірі M. Тому що, ну, довжина рукавчика, мені здається, за короткою. Ось так. Покажу ще там детальніше. Ну, і, звичайно, скажу відразу, що є ось такі кишеньки на кнопках. І скажу вам, дівчата, відразу, що це такий бежевий колір, який буде дуже сильно на себе брати якісь плями від водички, від будь-чого, снігу, дощу і так далі. Тому що це такий матовий бежевий колір, який дійсно може залишати якісь плямки. Тому врахуйте обов'язково, якщо вам сподобався цей пуховичок. Так, дівчатка, показую ще один пуховичок в складі наповнювача, так само 80 пух, 20 перо. Є каптур, який відстібається, пуховичок в чорному кольорі, але, наскільки я знаю, то на сайті він представлений ще в коричневому кольорі. І тут є такий нюанс. Зараз хвилинку я зніму каптур, тому що мені дуже-дуже тепло в цьому пуховичку. Так, дівчата, зняла каптур. І тут цей пуховичок має мінуси, і я вам розповідаю, які. Мені, в принципі, подобається довжина, він щільно наповнений. Ось тут є такі деталі, наче розрізи на кнопочках. Ось така ширина і довжина рукавчика. І я скажу, він дуже сильно маломірить, так як на мені розмір L. І ви можете бачити, що по довжині рукавчика він не надто то мені і завеликий, і по плечах так само. Ось ця бежева курточка на мені в розмірі S сиділа так, як ось ця курточка сидить на мені в розмірі L. Тобто це взагалі, наскільки ця курточка маломірить в розмірі L, вона мені замала. Але я не думаю, що її можна взяти більше, ніж в розмірі XL. Тому ця курточка не підійде для більшості дівчат та жінок, особливо в тих, яких є, наприклад, якісь об'ємніші, пишніші параметри, аніж в мене. Є ще один мінус, окрім цього, що блискавка, знову ж таки, не прикрита. Що мені не подобається в курточках за таку ціну, яку від нас просить Масімо Дуті? Свою думку, як завжди, пишіть в коментарях. Ось ці кишені. Ось такі кишені прорізні з клапаном. Дівчата, ось ці кнопки взагалі не можна відстібнути. Тобто, бачите, що навіть під час розпакування курточки їх навіть не відстібнули і тут залишили ось ці детальки. Знаєте чому? Тому що якщо їх пробувати відстібнути, можна взагалі вирвати оцю кнопку. Тому будьте обережні при покупці, тому що тут є ось така, такий нюанс, про який мало хто вам розповість, що просто під час від того, як ви хочете відкрити клапан, ви можете просто зіпсувати нову курточку. Ну і ще один мінус, вона закінчує на рівні моїх стегон, і якщо у вас, до прикладу, трошечки більші стегна, аніж мої, то вона вам буде ось в цій зоні ось так натяжку, що для верхнього одягу та пуховика зовсім неприйнятно, тобто пуховик повинен сидіти вільно, або трошки укороченіший, або трошки довший, але не обтягати зону ваших стегон. Дівчатка, всім велике дякую за перегляд, дякую, що сьогодні були зі мною. Обов'язково пишіть в коментарях, що сподобалось найбільше. Обов'язково пишіть в коментарях ваші відгуки на рахунок цих пуховиків від бренду Масімо Дуті, в кого вони вже є декілька сезонів підряд. Я думаю, для багатьох дівчат така інформація буде дуже корисною. Всім приємного ранку, дня або вечора, в залежності від того, коли ви мене дивитесь. Всім па-па-па-па, зустрінемось в наступному випуску.